Добрий день, машину продаєте? Ну, Скільки в ній конів? чим се купила та була два. А поки ми построїли хлінта, більше з не держали в ній коні. Та ні, двигатель, скільки лошадок має? Ні, такого не маю. То було, нема в іномарках буде. Який чонче Fiat 6? А то що, титанові диски у вас? Ну, та бо мене з такої сім'ї багато.